Ви дивитеся «Інтер», в ефірі новини і далі знову до подій за кордоном. У Каталонії розпочався національний страйк. Профспілки закликали каталонців не виходити сьогодні на роботу. У Барселоні та Реусі тисячі людей прийшли до поліцейських відділків. Люди виступають проти дій силовиків під час референдуму. Тоді в сутичках із поліцією постраждали майже 900 осіб. Активісти блокують дороги. За останніми даними, рух зупинено на 12 трасах. До загального страйку приєднався футбольний клуб «Барселона». Нагадаю, 1 жовтня в Каталонії відбувся заборонений Іспанією референдум. За інформацією каталонської влади, за незалежність від Іспанії проголосували близько 90% виборців.